національність в паспорті. Ну, наприклад, крім свободи, на теренах колишнього Радянського Союзу цю ініціативу дуже сильно в Російській Федерації поделює КПРФ. Тобто, як ви поясните, ну, оцю схожість, і по-друге, в зв'язку з введенням біометричних паспортів, як взагалі це реально зробити, які свобода бачить реальні кроки по впровадженню взагалі цієї ініціативи? Ну, хотів би сказати про те, що в цьому конкретному мене не дуже цікавить структура, про яку ви згадали, і країна, про яку ви згадали. Ми про графу в паспорті національність в організації заговорили зразу ж після того, коли ця норма була ганебно скасована. До речі, це радянська норма, ну це сталінська норма. Ні. Це є загально, це є норма, яка обов'язково буде захищати і мала б захищати мої природні національні права. Я маю право знати, що я є українець, як і моя дитина має право це знати. Так само, як і той, хто є, наприклад, грузином чи росіянином в Україні, ну, очевидно, теж би мав би хотіти знати, що він є грузин, росіянин чи єврей, чи представник іншої національності, оскільки права нації є так само невід'ємними, як і інші права. І тому в мене це право забрали і забрали несправедливо, і ми все для того зробимо, щоб рано чи пізно ця графа була повернута, зрештою... А що саме? Як це зараз реально зробити? Наприклад, є ціле покоління, от, наприклад, у мого віку людей, яких цієї графи вже немає. Як ви думаєте, самі визнаєте? Є ще перше. Є свідоцтво про народження. А у свідоцтві про народження, якщо ви народилися ще у 80-90-х роках, до середини 90-х років ця графа є. Зрештою, ну, очевидно, що ви маєте право теж себе записати так, як є, як ви вважаєте, вам є потрібно. Як до кого ви себе зараховуєте? Ну, ситуація, яка склалася, тобто я не думаю, що з цим може тоді змінити. Якщо буде потрібно і буде більшість теоретично в парламенті захищати права українців, що заважатиме всім людям записати себе українцями? Ну, ваше питання мені є не до кінця зрозумілим. Я зараз говорю за право, яке нас забрали, так, яке потрібно відновити. А для чого його забрали? Тут треба, тут вже можна пофілософствувати на цю тему. Кому є вигідно, щоб українці не знали, що вони є за такою національністю українці, так? Кому є вигідно, щоб української мови сьогодні не було на телебаченні? Кому є вигідно, щоб української мови сьогодні не було на радіо? Щоб не було на рекламах, відповідно, чи у засобах там, громадського харчування і таке інше. От кому це вигідно? Щоб цього не було не тільки в Херсоні, а у Львові, у районних центрах. Я хочу мати свої національні права. І момент графи у паспорті, він цього буде сприяти. Кому є вигідно, що у парламенті величезна частина, ну, принаймні в колишніх парламентах, я лише зараз це не аналізував, є величезна частина, який є байдуже моє право на все українське. І навпаки, який забирає в мене це право.